Барабанний дріб, очікування і таємничість в повітрі. Так стартує церемонія нагородження переможців обласного конкурсу «Людина року 2018». Їхні імена у червоних конвертах і відомі лише одиницям. За лічені хвилини – оголошення першої номінації. Це 9 претендентів на перемогу. Статуетку отримує лише один. Для мене було це абсолютно несподівано, і я очікувала побачити на сцені будь-кого, тому що там всі мої знайомі, колеги, партнери. Однак сьогодні це я. Це великий кредит довіри і мені, і нашій команді для того, щоб дійсно робити дуже хороші справи. Цьогоріч 34 номінації. Серед нових – правник року, берегиня роду, дизайнер, ресторатор та роботодавець. Всього 165 претендентів. Підприємець року – Лещенко Юрій Васильович. В цьому році, саме 18-му, ми запустили другу частину забійного комплексу. Тобто, коли вона вийде на повну потужність, наше виробництво зросте вдвічі. Ми до цього йшли, будували його 3 роки і нарешті воно запрацювало. Тому, звичайно, це і є найбільше досягнення нашого підприємства. Андрій Сірак – волонтер. Один із ініціаторів проєкту на передовій магазину немає. Разом з побратимами доставляє до бліндажів найнеобхідніше. Певен, сьогоднішня нагорода – визнання роботи всіх волонтерів. Рівень нагороди, він тільки, мені здається, він зобов'язує до того не опускатися нижче рівня, а творити щось краще, бути кращим. Чому, як мінімум, підтримувати той високу довіру, той ступінь високої довіри, який тобі на сьогоднішній день оцінили. Да. А зупинятись, ну скажіть, будь ласка, війна закінчилась? Не закінчилась. Людину року в області визначають вже 27 років і, зрештою, вирішили відмовитись від пострадянського формату. Цілком очевидно, що те, що називалося «дошки пошани» в тому форматі, яка була, вона просто вже сприймалася як така, що від цього просто потрібно було відмовитись. Але разом з тим відмовитись від самої ідеї, відзначити тих людей, які вкладають великий вклад в розвиток регіону, міста, своєю працею, своїм натхненням, це також було неправильно. Тому, власне, виникла така ідея поміняти формат. Я думаю, що кожна людина за свою працю має отримати нагороду. Просто гарні слова, просто визнання людей. І я думаю, що це мотивує людину працювати краще, працювати якісніше і йти до тих цілі, які вона перед собою ставить. Дизайнерська статуетка, диплом і грошова винагорода. Їх отримав кожен переможець. А номінанти – стимул потрапити до списку «Людей року 2019». Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини. Телеканал «Віта».